1, 2, 3. Готово. Присвячений військовим та цивільним медикам новий поштовий випуск марок «Героїчні професії Янголу війни» презентували та погасили штемпелем першого дня у Хмельницькому. Медичні працівники, вони є тими янголами, які рятують життя, рятують здоров'я нашим захисникам і захисницям. І забезпечують наші Збройні сили України потужністю, ресурсом, силами, здоров'ям і життям. Наклад нового маркового аркушу – 100 тисяч, каже операційна директорка Південно-Західного регіону «Укрпошти» Олена Дорошенко. Маємо 4 марки і 5 купонів. На марках зображено окремо медики на фронті, на передовій і медики в операційній. Художник Агапкін. Це давно не перша марка його в розробці, і я вважаю, що одна з найкращих. Подарований на спецпогашення конверт з марками стане першим у сімейній колекції, каже директорка обласного госпіталю ветеранів війни Оксана Бочкарьова. За її словами, в дитинстві вона захоплювалась марками. Не було в нашому дитинстві дитини, яка би не колекціонувала марки, але, звичайно, це були звичайні марки. Це для нас дуже так трепетно, тому що саме в нашому закладі, саме сьогодні, напередодні дня медиків, така подія, вона є визначною. За словами Олени Дорошенко, Янголи війни – продовження серії поштових марок «Героїчні професії», яку започаткували минулого року. Це четвертий випуск серії. Перша марка була присвята енергетикам, воїни світла, воїни добра. Друга марка – це залізні люди. Третя марка була випущена до 30-річчя «Укрпошти». Блок марок коштує 120 гривень, плюс 20 гривень благодійної допомоги, які, за словами Олени Дорошенко, будуть направлені на допомогу лікарням, розташованим на передовій. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.